о Києві 20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть наші кореспонденти. У студії Наталі Вів. Діагноз від Феміди. Суд розглянув скаргу Кабміну на відсторонення Супрун від посади. Що вирішили? Хто замовив Катю Гандзюк? Генпрокурор назвав прізвище організатора вбивства херсонської активістки. Кому вручили підозру? 8 тисяч за опалення. Сміла знову на межі соціального вибуху. Звідки взялися астрономічні цифри у платіжках? Пекельна дорога, короткий відтинок траси на Прикарпатті забрав вже 30 життів. Що не так із цим місцем? Голова Херсонської облради Владислав Мангер – імовірний замовник убивства активістки Гандзюк. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко. За його словами, посадовець виконував одну із головних ролей у злочинній схемі. Загалом Луценко назвав прізвища трьох підозрюваних. Серед них, окрім Мангера, іще двоє чиновників. Але проти голови Херсонської облдержадміністрації Андрія Гордєєва доказів немає. Причетність його заступника Євгена Рищука теж поки що не доведено. В присутності адвоката пан Мангер поставив підпис під вирученою підозрою. Він знаходиться зараз на слідчих діях у місті Херсоні. І в найближчий час відбудеться судове засідання для обрання йому передбаченого законом запобіжного заходу. Враховуючи норми закону, прокуратура буде клопотати про його арешт. Як керівник групи прокурорів можу вам заявити, що на сьогоднішній день мені невідомо жодного повідомлення про причетність, наприклад, Гордєєва до злочину щодо Гандзюк. Ні одного факту, показу слідству не надано. Щодо пана Рищука, то слідство володіє певними фактами і доказами, які свідчать про його ймовірну корумповану діяльність, також пов'язаному із підпалами лісу. Ну, як потім повідомив адвокат Владислава Мангера, у квартирі очільника провели обшук. Сам же голова Херсонської облради запевняє, що з Катериною Гандзюк взагалі не був знайомий, а ті, хто пов'язують його із загиблою, мають політичні мотиви. Довести це Мангер планує у судовій залі і переконує, що тікати з країни не збирається. Кошти від розмитнення євроблях повинні піти на індексацію пенсій. У цьому впевнений президент України. Петро Порошенко закликав власників автомобілів із іноземною реєстрацією скористатися останніми днями дії пільгового періоду для легалізації своїх машин. За словами президента, вже зараз до пенсійного фонду надійшло значно більше грошей від розмитнення євроблях, ніж очікували. Тож уряду Порошенко доручив провести індексацію пенсій, а насамперед мінімум. Вже зараз 5 мільярдів гривень до пенсійного фонду надійшли. Це дає можливість нам вирішити питання індексації тих пенсій, які не були проіндексовані. Я би дуже просив зараз, коли ми вже бачимо попередні позиції, щоб ми підготували і попередньо обговорили пропозиції щодо вирішення питань захисту. Ті, хто в першу чергу зараз постраждав, це пенсіонери, які отримують мінімальну пенсію, щоб ми знайшли можливість використати кошти, які надходять від розмитнення автомобілів, для вирішення цієї гострої і болючої соціальної проблеми. Кабмін проти нардепа радикала Ігора Масійчука. Міністерство юстиції та Уляна Супрун пішли до окружного суду, який відсторонив очільницю Міністерства охорони здоров'я від її обов'язків із клопотанням повернути Супрун і розблокувати роботу міністерства. Чим усе закінчилось, знає Ірина Баглай. На сходах окружного адмінсуду столиці мітинг. Десятки людей, більшість із яких молодь, з плакатами чекають на Уляну Супрун. У суді мають розглянути клопотання урядовців щодо повернення ВО міністра її повноважень. Охочі взяти участь у засіданні не вміщуються у приміщенні. Окрім учасників процесу, суддів, журналістів, до зали йдуть і активісти, народні депутати та чиновники. У тисняві суддя розпочне засідання. Розглядають два клопотання – від Міністерства юстиції та самої Уляни Супрун. Аргументи урядовців – позивач нардеп Мосійчук не постраждав від дій Уляни Супрун, не оскаржив її призначення і не має доказів її подвійного громадянства. Ми вважаємо, що дана ухвала була прийнята передчасно, помилково,
І у суду, згідно процесуального кодексу, є можливість сьогодні виправити цю помилку за нашим клопотанням і скасувати цього права. Позиція позивача незмінна. Він апелює до Супрун. Чому за 2 роки її не призначили на посаду міністра, а лишили виконувачкою обов'язків? І чи є в неї подвійне громадянство? Саме ці претензії стали підставою частково задовольнити позов нардепа і відсторонити Уляну Супрун від виконання обов'язків очільниці МОЗу. Протягом останніх 2 років, чи користувались ви паспортом громадянина Сполучених Штатів Америки при перетині українського кордону, при перетині кордонів інших країн? Якщо ви не хочете відповідати, ви можете сказати, що у вас немає відповіді. Знімати запитання є не? В мене є громадянство України. Я перетинаю український кордон українським громадянством. У свою чергу Уляна Супрун звернулася до суду з проханням дозволити їй підписувати документи. Зараз через ваше рішення в мене відсутні мої повноваження, щоб підписувати документи, які накопичилися, і це лише є маленька частина найважливіше. Ті документи – це ліки для пацієнтів, це лікування за кордоном. 44 осіб чекають виїхати за кордон. На думку ж позивача, нардепа Ігоря Мосійчука, це є тиском на суд. Однак сьогодні дочекатися рішення суду не вдалося. Матеріалів справи багато, і для їх вивчення потрібен час. І з такими поясненнями суддя пішов у дорадчу кімнату. Чи поверне він право підпису Уляні Супрун, стане відомо вже завтра. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал Інтер. Одного українського військового поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики били по наших позиціях 9 разів. Більше половини обстрілів із забороненої зброї. Українські армійці мусили відкривати вогонь у відповідь, традиційно гаряче, на Світлодарській дузі. Там працював Руслан Смещук. До деяких позицій на Світлодарській дузі можна дістатися лише ось так, на армійській вантажівці, бо машини менше просто не проїдуть. А зараз ми їдемо на дуже цікаву позицію. Вона ніби пронзає ворожу оборону і з 3 боків оточена супротивником. Ця позиція – це домінуюча висота, яка дозволяє все бачити і прострілювати територію декілька кілометрів навколо. Колись тут були окопи бойовиків, тепер укріплення українських військових. Останні декілька днів ворог дуже жвавий. Противника зараз передислокація, заміна їхньої йде, підрозділень повністю. Вони зараз активізувалися. Походу, то, що, ну, міняються, особовий склад міняється, я так зрозумів. Ну, пару днів було обстріли з їхньої сторони. Постоянно, кожну вечір, кожну ніч. Холодна погода іноді навіть допомагає. Так, зараз ворог рідше застосовує безпілотники. Зараз погодні умови, морози, коли то акумулятори швидко сідають, вони зараз літають дуже рідко. Проте сьогодні на сусідньому укріпленні бойовики застосували 2 ударних коптери. Ті скинули прямо на бліндажі 2 гранати. Поки ми працюємо, постійно чуємо розриви на горизонті. Вон зараз чуєте взриви йдуть? Це по правому флангу, десь туди Зайцеве, бо трошки туповатий, ну, глухий трохи звук розрива. Це десь за кілометрів 5 іде, за 5-6 кілометрів. А що це може бути за зброя? Міномет 120-й або САУ. Зараз на Світлодарській дузі йде позиційна війна, і у армійців є успіхи. За минулу добу в напрямку нашого підрозділу було здійснено близько 8 обстрілів зі сторони ворога. Це здебільшого обстріли велися з кулеметів ДШК, НЦВТ. Зараз, як ви чуєте, працює десь 120-й або 82-й міномет. Обстріли більш такого провокативного характеру, але коли вже хлопці відчувають, що йде загроза їхньому життю або позиції, то хлопці вже відкривають вогонь у відповідь. Одному з наших підрозділів, який входить в нашу частину, вдалося знищити одну БМП. Ось відео знищення ворожої бронемашини. Розрахунок, який це зробив, нагородили. З Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков та Антон Чуженко. Подробиці, телеканал Інтер.
Генпрокуратура повинна розслідувати можливий замах на голову політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктора Медведчука. Цього вимагають народні депутати Нестор Шуфрич, Вадим Рабінович та Василь Німченко. Із проханням розпочати досудове розслідування вони подали звернення генпрокурору Юрію Луценко та директору Держбюро розслідувань Роману Трубі. Народні депутати просять вважати своє звернення повідомленням про скоєння злочину та вимагають внести його до єдиного реєстру досудових розслідувань. Овочі, молоко, хліб – продукти першої необхідності дорожчують в Україні мало не щодня. До того ж, як імпортні, так і вітчизняні. Чому так відбувається? Народні депутати з'ясовували сьогодні у Харкові. Докладніше розкажуть мої колеги. На харківському ринку людей небагато. Фрукти і смаколики один в один. Та ціни кусаються. Наші місцеві українські яблуки – 30 гривень за кілограм. Іспанія, Турція, Ізраїль – 185. Народний депутат Юрій Бойко приїхав подивитися, чи є на ринку вітчизняна продукція. А де наш отечний производитель? Орехи? Давайте. Продавець бідкається, асортимент великий, але торгівля вже не та. Покупательська способність, звісно, упала і сильно. Давно? Я взагалі бізнесом займаюся, частним підприємництвом, дуже давно. Кожен рік все хуже, хуже і хуже. Харків'янка Ольга каже, щотижня купує тут продукти. Тепер за той самий набір витрачає значно більше. Фінансово відразилось. На кошельці, так. Да. Фінансово відразилось. Ну, тому що ціна міняється. Єженедільно, можна сказати, на продукти. Аби не втрачати постійних покупців, розповідають пекарі, роблять мінімальну націнку. За довге час, тільки от недавно повисилось, стараємося. Качество продуктів, звісно, не ухудшається, якщо не повищається ціна. Різке подорожчання продуктів, вважає Юрій Бойко, сталося після того, як скасували державне регулювання цін на товари першої необхідності. Те, що уряд у 2016 році відмінив державне регулювання цін на товари першої необхідності, це було дика глупо. Дурість взагалі, тому що це працювало як спусковий гачок на те, щоб почали піднімати ціни на всі товари. Починаючи з товару першої необхідності, хліб, цукор, а і завершуючи всім іншими продуктами харчування. І те, що кожен рік на 20% зростають ціни на продукти харчування, це на наслідок того бездумного рішення по відміні державного регулювання цін. Цього робити неможливо. Держава в кризу повинна регулювати ціни, дивити, щоб не була спекулятивної складової, тоді це буде справедливо. Заповнити ринок значно дешевшою продукцією могли б вітчизняні сільгоспвиробники, але вони ледь виживають. Високі тарифи на енергоносії, відсутність пільг та державної допомоги не дозволяють їм розвиватися. Любой фермер в любой європейській країні може пройти і під 1% отримати кредит. Везде. Польща государство 30% возвращает фермеру, если он технику купил. А у нас душат, давят, и вот Вьетнам возят бананы. Надо развивать своего производителя, а не завозить бананы бесконечные. Я понимаю, что бананы-то стало украинской пищей, но мне кажется, все-таки картошечка там с сальцом, оно как-то больше. Змінити ситуацію можна, упевнений Юрій Бойко. Ну, в першу чергу, треба підтримати производителя сільського господарства. Для того, щоб уменьшити тарифи, уменьшити ціни на енергоносителі, повернути льготи налогові, які у них були, і тоді можна буде і відновити державне регулювання за цінами на товари першої необхідності. Це якраз буде от такий стабілізуючий фактор, який не дасть далі повищати ціни на все. Відсіти спекулятивну составляючу, знизити енергоносителі, відновити льготи, і державство має слідити за цінами. Тоді буде порядок. Опозиціонер переконаний, якщо українські аграрії отримують підтримку від держави, то імпортувати овочі, які вирощують в Україні, більше не доведеться. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Повернути окуповані території Криму та Донбасу, а також притягнути Росію як державу-окупанта до відповідальності. Це вкрай необхідно для подальшого розвитку країни. Про це заявила лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко під час поїздки до Дрогобича. За її словами, необхідно побудувати потужну армію, яка відповідатиме стандартам НАТО, а ще припинити постачати ВСУ непридатну техніку. НАТО – це наша справжня безпека. Але поки нас туди не приймають, це не означає, що Україна не хоче. Нас туди поки не приймають. Ми мусимо стати неймовірно сильними і військово, і дипломатично. І для цього
Наша команда створила сьогодні воєнний кабінет, який об'єднав найкращі інтелектуальні сили наших військових, офіцерів, солдатів, які пройшли фронт, які знають, що таке війна проти України. Сміла знову на порозі соціального вибуху. Сьогодні зранку обурені платіжками за тепло містяни ледве не пішли на штурм мерії. За січень людям нарахували астрономічні суми – від 2,5 до 8 тисяч гривень. Звідки такі цифри? Розбирався Станіслав Кухарчук. Галина Дмитрівна постійно перевіряє батареї. Пенсіонерка перенесла інсульт і тепер весь час мерзне. А в січні комунальники ледве топили. Звісно, гарячий сьогодні. Як 20 у мене, то теплі. А то ж 19-18. Проте у платіжках економія тепла аж ніяк не позначилась, скаржиться пані Галина. З 1 січня у Смілі офіційно затвердили нові тарифи за опалення. Сума у квитанції за двокімнатну квартиру просто жахає. Треба було 2,707 платити. Та ви що, в мене ж маленька 1,600 пенсія. Куди ж мені таку суму платити? І така ситуація майже по всій Смілі. Сьогодні обурені люди прийшли до мерії вимагати пояснень. Наталя отримала аж 2 квитанції на суму майже 10 тисяч гривень. Одна з них за січень минулого року від приватного постачальника тепла, з яким місто вже давно розірвало угоду. І це при тому, що на травень 18-го у її родини жодних боргів не було. Не було, і десь отут взялися із неба, були мінуса, дивіться, видно, да, що мінуса. І отут різко десь появилися почти 6 тисяч. І тепер вони рахують, у цьому місяці вже почти 10 тисяч. Платіжки приватників узаконила наприкінці жовтня Смілянська міська рада, визнавши «Енергоінвест» офіційним теплопостачальником у січні 18-го. А пізніше, в грудні, депутати взяли на місто ще понад 80 мільйонів боргу приватної компанії і встановили чи не найвищий в Україні тариф на тепло. Із січня цього року за квадратний метр опалювальної площі містяни мають сплачувати майже 60 гривень, а за одну гігакалорію – понад 2300. Люди впевнені, в нині нинішній тариф закладені і чужі борги, і тепловтрати постачальника. Чому у нас 56, а то й 60 гривень квадратний метр, коли у інших містах по 30-35 квадратний метр, розумієте? Якщо б не було цих потерь, там десь відсотків до 50 тепла уходить. Пояснити, чому такий тариф для населення, директор комунального підприємства так і не зміг. На його думку, астрономічні суми в платіжках пов'язані з тим, що третина містян перейшли на індивідуальне опалення, і платити за тепло в місцях загального користування тепер доводиться іншим. Людям ні копійки не закладено в тариф ніяких боргів, ніякого енергоінвеста. Ні. Цього немає. Ціна 8461 гривня. Ця ціна була врахована при розробленні і встановленні тарифу. Тариф був прийнятий. В очільника міста версія зовсім інша. Він упевнений, біда у безгосподарності самих мешканців. Мовляв, платіжки розраховують за даними теплових лічильників. І люди могли б самі економити, прикручуючи тепло. У нас з цими лічильниками в цьому сезоні вийшов переходний період. Керівники ОСББ, які зразу включили цю схему, вони зразу поняли, що лічильники ставляться для того, щоб як добрий господар міг економити. Хто не вміє економити, той буде платити більше. Попри обурення містян, платити за січень все одно доведеться. Перераховувати платіжки комунальники не планують. Натомість обіцяють до кінця лютого переглянути тариф на теплопостачання. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область. Убивча траса. Жителі прикарпатського села вийшли на акцію протесту. Вони вважають дорогу, що проходить через їхній населений пункт, украй небезпечною. Кількість смертельних ДТП там у рази більше, ніж на інших ділянках. І справа тут не в якості покриття. Усі деталі з'ясувала Жанна Дучак. Дорога смерті. Так називають водії цей двокілометровий відтинок траси між селами Старі Кривотули та Отинія. Щороку тут десятки ДТП і майже всі з трагічними наслідками. За останні 5 років ця дорога забрала близько 30 людських життів. Це місце притягує смерть, розказують місцеві. Тут, де сьогодні асфальт, колись був місцевий цвинтар. Саме на його місці і проклали дорогу.
Трагічні випадки почастішали 5 років тому, після того, як дорогу полагодили. Люди кажуть, тепер машини не їздять, а просто літають. Наболіло те, що гинуть люди. Через єдину причину. Селом їдуть швидкість 150-140, навіть 160 кілометрів. Ніхто не зупиняється. Перед нами пішохідний перехід, і його перейти неможливо. Нічого не зроблено для того, щоб була безпека руху тут, якась нормальна. Минулого тижня іномарка на шаленій швидкості на смерть збила місцевого жителя. По пішохідному переході йшов з велосипедом, переходив дорогу. І на, прямо от на цій місці швидкість автомобіля в районі 150 кілометрів було. Цей випадок став останньою краплею. Люди скликали збори села просто біля дороги. Вимагають встановити світлофори. Ми будемо перекривати трасу за щораз. Будемо. Ми з цього вже не посовуємо. На збори приїхали місцеві депутати, районне керівництво, поліцейські та обласні шляховики. Останні запевняють, у схемі дорожнього руху на цій ділянці жодних світлофорів не передбачено. Ми включили ряд населених пунктів, де будуть встановлені якраз світлофорні об'єкти. В тому числі входить і даний перехресток, на якому ми стоїмо, це є в селі Старі Кривотули. Проте в сільраді нарікають, встановлювати світлофори ніхто не квапиться. Уже кілька років отримують відписки про нестачу коштів. Ми десь прийшли до такого рішення. Незалежно від того, чи буде ця програма фінансуватись цього року, чи не буде, сільська рада бере на себе зобов'язання профінансувати і виготовити проєктну кошторисну документацію якомога скоріше. В свою чергу служба автомобільних доріг, знову ж таки, незалежно від фінансування програми, зобов'язались все-таки встановити тут світлофор. Люди погодилися почекати до березня, а потім перевірити, чи зрушила справа з місця. А поки що просять патрульних посилити контроль на цій ділянці траси. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Масові вирубки на Прикарпатті, чергове варварське знищення лісів виявили жителі села Яблунька. Люди обурені, кажуть, лісоруби вже настільки знахабніли, що рубати почали просто біля села. Хто дозволив, розбиралися мої колеги. Розкидане гілля та сотні свіжих пеньків. Жителі села Яблунька показують результати нещодавнього господарювання місцевого лісгоспу. Кажуть, за 2 дні знищили кілька гектарів. 20-30 років лісові, зрубано все. Мала йти санітарна рубка, прийшла сплошна рубка. От подивіться, що лишилось. Вирубку люди заблокували. Працівники лісгоспу намагалися їх переконати, що на цій ділянці звичайне рідколісся. І під сокиру пішли тільки хворі та гнилі дерева. Але селяни впевнені, це промислова деревина. Це є смерека. Стобур, як видите, 10 сантиметрів має 25-30. Ну, йому років десь є 20-30, не більше. І воно є практично, воно все здорове. Це так само зрубано здорове дерево. Якщо б ми були не зупинили, як вони кажуть, це рідколісся, оцього рідколісся би тут взагалі нічого не було. Так само, як у нас за спиною, бачите, теж все пішло. Лишили собі там невеличку ширбу. Масові вирубки розгорнули навколо сіл Яблунька, Пороги, Кричка і навіть курортної Гути. Вони тривають уже не один рік, розповідають активісти. Переповнені лісовози курсують один за одним майже без упину. От подивіться, яка дорога. Колобаню на колобані, вибоїни. Це наслідки важкої техніки, яка перевозить ліс. Через масові вирубки села постійно затоплює. Потік, от який ви бачите, чи дощ, чи сніг, як топиться, чи любий дощ великий, це зразу тече те, що ми показували. По дорозі, на городи, по хатах затоплює. Відповідно, кажу, це наслідки от таких стихійних вирубок. Знищено сотні гектарів. Там, де раніше буяли хвойні ліси, нині залисини розміром із футбольне поле. То, що було далі в лісі, ну все забрали, вже добираються ближче до села. Добиваємо, щоб зупинили цю, хоча б ці рубки, що близько до села, щоб хоч щось лишилося. У сільській раді Яблуньки запевняють, про вирубку, яку виявили активісти, нічого не знали. Хоча за законом лісгосп зобов'язаний повідомити про такі дії. Лісова припинена. У мене от є наказ з лісгоспу, і рубка припинена на даний момент. Це питання вивчається. Нехай лісгосп представить всі документи,
і тоді будемо збиратися. Наша знімальна група спробувала знайти документи на вирубку, проте не вдалося. Виконувача обов'язків директора Солотвинського лісгоспу терміново викликали в область. З директором ви можете, на жаль, сьогодні поспілкуватися. Його викликав до себе начальник управління, і він зараз знаходиться в області у лісовому господарстві. Сказав, може, коли повернеться, може почекати? Сказав, що він сам не може знати, що може буде, а може і не буде сьогодні. Проте селяни не чекатимуть керівника лісгоспу. Люди планують звернутися до екологічної інспекції, аби ті перевірили, чи законна вирубка. Іванна Іліна, Жанна Дучак, Зіновій Автонас. Подробиці, телеканал Інтер. Нищать ліси не лише у Карпатах, а й під Києвом. В одному із масивів лісники вирубили кілька гектарів дерев. Де знайшли такий лас і шматок, і наскільки це законно, з'ясувала Галина Якушко. Село Мощун в 20 кілометрах від столиці. На відео активістів десятки спилених дерев, акуратно складені вкупи одне на одне. За словами активістів, дерева абсолютно здорові і спилені по-живому. На відео зафіксовано, як працівники підприємства палять зелені рештки. Активісти кажуть, все, аби замести сліди. Вони спалювали зелені рештки, щоб потім не можна було доказати, що вони були сухі. Я поки не бачу масових сухих деревьев, если даже они тут и были, то можно было сделать либерковую рубку. Тут их очень мало. Ну, дальше посмотрите, что такое же лес. Тут все деревья нормальные. Ця територія належить державному підприємству «Київська лісова науково-дослідна станція». В мережі пишуть, відомство має досліджувати вплив радіації на забруднені ліси. Проте, поки тут орудують пилкою, вирізали вже близько 30 соток лісу. Рубка суцільна, проте санітарна. Просанітарити планують ще кілька гектарів лісу. Все за законом, з лісорубними квитками. Вся дозвільна документація на руках у працівників підприємства. Натало стане дуже мало. Все. І тим більше ці всі дерева не пошкоджені. Тобто ми взяли на території, це маленька територія. Все посохне. За словами активістів, частина дерев чіпована, інша просто спилена. Всі дерева з родини соснових і могли б рости не один десяток років. Активісти припускають, деревина піде на дрова. Поряд вони запримітили пункт збуту деревини. 70% лісу пошкоджено. Ну я тут не вижу, чесно говоря, 70% лісу пошкоджено. А там, я вижу, дрова продають одразу, сюди видно, метрів 30, удобно. Спилили, одразу можна продавати. Ні в поліцію, ні в екологічну службу автори відео не зверталися. Для чого фільмували ймовірний злочин, не пояснили. Можливо, просто хвилювалися за популярність в соцмережі, а не за долю зрізаних насаджень. Галина Якушко, подробиці, телеканал Інтер. Справа Миколи Мартиненка зайшла у глухий кут. У цьому запевняє сторона захисту екс-нардепа. Під час сьогоднішнього засідання суду суд вивчив чергові 5 томів про закупівлю обладнання для держпідприємства «Енергоатом». УСАП стверджують, що тендер було оголошено із порушенням законодавства, а фірму, що отримала замовлення, пов'язують із Мартиненком. Однак його адвокати твердять, що доказів у прокурорів немає. Самі ці всі документація була такою виписана під де-факто одного учасника. Тут в конкурсі брали участь 3 учасника, але вони всі пов'язані. Шкода і 2 сателіти вказаного підприємства, де навіть і очолювала ці всі підприємства службові особи фірми «Шкода». Ми безнадійно тонемо процесуальними смітті. Замість того, щоб нас підвести ближче до встановлення об'єктивної істини, прокуратура нас вводить в бік. Встановлено, що ніхто нічого не вкрав і не міг вкрасти. Злочину немає, події злочину немає, справа на сьогодні розвалилася. Ізраїлю не вистачає дощів. Через посуху головне джерело води, озеро Кінерет, обміліло, і влада каже про можливі обмеження у водопостачанні. Чим загрожує таке рішення, з'ясував Антон Готліб. І начебто дощі йдуть постійно. Часом ліє з відра, але озеро Кінерет ніяк не бажає наповнюватися. Рівень головного джерела питної води Ізраїлю впав до історичного мінімуму. І це дуже турбує вчених. Озеро під загрозою висихання. Минулого року ми говорили, якщо цієї зими не буде аномально сильних дощів, то може статися катастрофа. Рівень води впаде нижче так званої чорної позначки, і забір води з озера стане просто неможливим. Аномальних дощів цієї зими не було.
Опади сильні, але цього недостатньо, щоб усунути загрозу нестачі води. Для Ізраїлю, який економить її буквально по краплях, це може стати національною трагедією. Постраждає насамперед сільське господарство. Є й інша проблема. Майже всі йорданські прикордонні області отримують воду з Ізраїлю. Це одна з умов мирного договору. Цю воду теж брали з Кінерета. У нас дуже специфічний клімат, все росте, але тільки якщо поливати. Якщо полив припинити, це завдасть сільському господарству величезних збитків, які можна порівняти зі шкодою від війни. Береги водойми виглядають жахливо. Вода відступила, оголивши дно, і там, де нещодавно ходили катери із туристами, тепер пустеля. Обміління завдає озеру колосальний екологічний збиток. Змінюється екосистема, гине риба і рослинність. Вирішити проблему Кінерета може тільки природа, але дощів, як і раніше, недостатньо. Вся надія на сніг, який випав у горах. Коли він почне танути, рівень озера може піднятися. Перше за останні десятки років в Ізраїлі почали говорити про секторні відключення води. Інакше її просто може не вистачити на всіх. Якщо найближчим часом не станеться дива, тобто дуже великих опадів, відключати воду споживачам можуть почати вже цього літа. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Європа лихоманить. Одразу у кількох столицях не припиняються масові протести. Мітингують від Будапешта до Мадрида. Вимоги у всіх різні. Які, дізнаємося в Олени Абрамович. Менше податків і дешеві кредити для молодих сімей, пообіцяв угорський прем'єр Віктор Орбан. Жінкам до 40, які вперше виходять заміж і збираються народжувати, глава уряду хоче допомогти іпотекою на суму до 36 тисяч доларів. Удвічі більше кредитних коштів обіцяє сім'ям із двома дітьми, а тим, у кого троє – втричі. Дедалі менше дітей народжується в Європі. Для Заходу відповіддю на цей виклик стає імміграція. На кожну ненароджену дитину припадає одна, яка прибуває з іншої країни. Таким чином цифри вирівнюються. Але нам не потрібні цифри, нам потрібні угорські діти. Такі обіцянки угорський прем'єр виголосив під час щорічного звернення до нації в неділю. І доки він оголошував своє бачення майбутнього, на вулиці Будапешта вийшли тисячі незадоволених його політикою останніх років. Країна сповзає до диктатури, і ми мусимо спробувати щось змінити своїми скромними засобами. Найбільша проблема, думаю, полягає в тому, що угорці не помічають, що з ними робить Віктор Орбан, а його дії нищівні, як для країни, так і для ЄС. Не допомогли обіцянки підтримати бідних і італійській владі. Попри оголошення урядом про мінімальний дохід 780 євро для безробітних, у Римі на протест вийшли десятки тисяч італійців. Демонстрації охопили й Мадрид. Іспанці під егідою правих партій повстали проти прем'єра Педро Санчеса, звинувативши його в поступках каталонським сепаратистам. Бо той оголосив про намір вести переговори з каталонською владою, без згоди якої неможливо затвердити бюджет країни. Іспанський уряд працює заради єдності країни, а це означає єднати іспанців, а не розділяти їх, як це роблять праві партії, збираючи демонстрації. Якщо про бюджет не вдасться домовитися, прем'єр може оголосити дочасні парламентські вибори, пишуть іспанські ЗМІ. Напруга зростає і через суд над колишніми лідерами Каталонії, який має відбутися завтра. Судитимуть цього тижня і одного з радикальних лідерів французького руху – «Жовті жилети». Протести в Парижі цими вихідними знову не минули без спалених машин та вандалізму. А одному з учасників демонстрації відірвало пальці, коли той намагався відкинути сльозогінну гранату, випущену поліцейськими. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Історія про Голодомор на великих екранах. У рамках Берлінале відбулася світова прем'єра фільму «Містер Джонс». Стрічка претендує на головні призи фестивалю. Як усе пройшло, бачила Тетяна Логунова. Свободу Олегу Сенцову звільнити українського режисера на червоній доріжці Берліналя закликає творча група стрічки «Містер Джонс». Фільм спільного виробництва України, Польщі та Великої Британії зняла відома режисерка Агнєшка Голланд. Робота над цією стрічкою особисто для неї була моральним обов'язком.
Великий голод, голодомор, голод Сталіна – це один з найжахливіших злочинів проти людства в ХХ столітті. Злочин, який скоїла людина або режим, і про який дуже мало знають. Привиди цього злочину кричать, закликаючи до уваги та справедливості. Прочитавши сценарій, я відчула моральний обов'язок зняти цей фільм. «Містер Джонс» – це реальна історія британського репортера Гаррета Джонса. Він, одним із перших західних журналістів, ризикуючи власним життям, намагався розповісти світові правду про голодомор і злочини сталінського режиму в Україні. Правду, яку тоді світ не захотів почути. Зараз стільки розмов про фейк-ньюз, роль ЗМІ і репортерів, що ми, як ніколи, повинні захищати журналістів. Як сказала Агнєшка, без вільної преси немає демократії. Тож буде чудово, якщо цей фільм стане каталізатором для дискусії про роль журналістів, а може навіть надихне молодого майбутнього Гаррета Джонса йти і шукати правду. «Містер Джонс» претендує на головні трофеї Берліналя – золотого та срібного ведмедів. Конкурентів багато – 16 фільмів з різних країн світу. Переможців міжнародне журі оголосить у суботу. Стрічку зможуть побачити українські глядачі, щоправда, трохи пізніше, восени. В український прокат «Містер Джонс» вийде наприкінці листопада, до Дня пам'яті жертв Голодомору. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці – німецьке бюро телеканалу «Інтер». А в Лондоні кінонагороди вже роздали. Премію «Бафто» часто отримують конкурсанти, які потім перемагають і в боротьбі за «Оскар». Тож, хто має найбільше шансів? Знає Світлана Чернецька. Біля королівського Альберт-холу розстелили червону доріжку для зірок. «Бафта» – це найпрестижніша нагорода в британському кінематографі. Я королева. Але ти божевільна. Історична драма-фаворитка стала безсумнівним лідером церемонії. Фільм виборов одразу 7 нагород. Це історія про королеву Англії. Анна Стюарт страждає від ожиріння, подагри та депресії. Втіху знаходить в обіймах інтригантки Сари Черчилль. Це чудово, я пишаюся, що ми зробили дуже британський фільм. Ця історія суто британська, і це прекрасно, що наша кіноакадемія його відзначила. Фаворитка отримала премії за найкращий сценарій, дизайни костюмів, зачіски та макіяж. Першу в житті театральну маску вручили 48-річній Рейчел Вайс за роль другого плану тієї самої фаворитки. Це неймовірно велика честь. Так, це моя перша «Бафта» і я надзвичайно щаслива. Також стрічку визнали найкращим британським фільмом. А виконавиця головної ролі Олівія Колман отримала «Бафту» за найкращу жіночу роль. Дуже вам дякую. Я не знаю, що сказати. Ой, ні, знаю, я ж дещо тут записала. Це неабияка честь бути в номінації з такими визначними людьми. Усі ви і ваша робота чудові. Я вся тремчу, перепрошую, не можу читати. Премію за найкращу чоловічу роль отримав Рамі Малек. Він грає Фредді Меркурі в біографічній стрічці «Богемська рапсодія». А найкращим фільмом кінокритики назвали чорно-білу драму «Рома». Для мене безцінно бачити, що фільм про корінних індійців здобув нагороду в той час, коли страх і злість намагаються розділити нас. Подобається це нам чи ні, але ми всі об'єднані. Я вірю, що кіно має силу, щоб допомогти нам усвідомити цей зв'язок. Особливими гостями церемонії нагородження стали спадкоємець престолу принц Вільям з дружиною Кейт. Герцог Кембриджський – почесний президент Британської кіноакадемії, тож намагається не пропускати таких подій. Принц Вільям розважав зірок за кулісами, а герцогиня Кейт вразила всіх присутніх не лише сукнею Олександра Маквіна, а ще й бездоганною фігурою. Вручення «Бафти» ще називають репетицією «Оскара». Вже за 2 тижні у Голлівуді роздаватимуть знамениті статуетки. І найчастіше переможці цієї британської кінопремії стають і переможцями американської. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». У Ніці знущатимуться зі світових лідерів та знаменитих акторів. Там готуються до традиційного карнавалу. Уже менш ніж за тиждень на вулиці французького міста вивезуть десятки яскравих та незвичайних скульптур. Кого відтворили митці цього разу, розкажуть мої колеги.
Дональд Трамп, Ангела Меркель і навіть Кім Чен Ин. Усіх можна буде побачити вже цими вихідними в Ніцці. Щоправда, з гігантськими головами і в костюмах страшних клоунів. Такі фігури світових лідерів виготовили місцеві скульптори до дня одного з найдавніших у світі карнавалів, що відбудеться менш ніж за тиждень. Нам здається, що ми саме так їх сприймаємо, ніби вони хочуть усіх залякати. Тому ми зобразили їх як клоунів. Це дуже відповідає темі карнавалу, зокрема кольори, костюми та фігури. Карнавал у Ніцці проводять ще із 1873 року, а походить він від середньовічних забав, під час яких пригноблені селяни знущалися із можновладців, виготовляючи смішні карикатури на них. Під час святкувань люди ховалися за масками, бо ж за такі розваги можна було позбутися голови. Тепер у часи демократії на карнавал приїздять люди з усього світу, але маски одягають одиниці. Щороку ми приїжджаємо сюди з дружиною та дідусем, усією сім'єю. Насолоджуємося цим дійством і весело проводимо час. Та познущатися зі світових лідерів – не єдина традиція карнавалу. Цьогоріч організатори вибрали тему кіно. Тому разом з карикатурними скульптурами лідерів виготовили і фігури діячів та героїв кінематографа. Тут буде і Чарлі Чаплін із пап'є-маше, і сцена з продюсером Гарві Вайнштейном, який останні кілька років перебуває в центрі сексуальних скандалів. Політика – це і є ніби кінотеатр, тому дуже доречно поєднати ці два поняття. Усі фігури вирізають запрограмовані машини-роботи та розфарбовують їх художники власноруч. І вже в суботу вони їхатимуть вулицями Ніцци на платформах за фігурою короля карнавалу. Її, за традицією, в останній день святкувань спалять. Ось це пульт, за допомогою якого можна керувати роботом. Тут я запускаю програму. Зараз ми виготовляємо руки для героїв, які їхатимуть біля короля. Більшість подій карнавалу буде безплатною. Цьогоріч дійство триватиме понад 2 тижні, аж до 4 березня. Віталія Кушмирук, подробиці, телеканал «Інтер». Їх не зупинив ані холод, ані сніг, ані слизька траса. Напередодні у Києві сотні пар долучилися до забігу з нагоди Дня всіх закоханих. Чи зміцнили стосунки кілька спільних кілометрів? З'ясувала Катерина Сивкова. Яскравий одяг, теплі усмішки та кохана людина поруч. Із таким набором жоден холод не страшний. Ні, та ну наоборот, не знаю, свіжий воздух. Это совершенно другие эмоции, и очень часто зимой даже легче бегать, чем летом. Это весело, потому что это интересно, это спортивно, это вместе. Ідея пробігу до Дня Святого Валентина не нова, та цьогоріч організатори особливо подбали про приємні деталі. Это, конечно же, любов, спорт і знайомства. 20 пар бігуть естафету в 3 кілометри дистанції і 6 кілометрів – це дистанція індивідуальна. Получає кожен на фініші таку замечательну медаль. Передай дівчинці! Проте дістатися фінішу виявилося не так і просто. Траса дуже слизька. Насправді не почистили, через це дуже складно бігти, бо кросівки вони не пристосовані для того, щоб бігати по снігу. І ти біжиш, сніг притрусив трохи лід, і ти навіть не розумієш, де безпечно ступати для того, щоб, власне, не впасти. Саме спорт поєднав Аню та Влада. Ці двоє досвідчені бігуни на дистанцію «Лавран» виходять разом вже 3-й рік поспіль. Тож уже добре знають, як долати крижану трасу. Традиція, можна сказати. У нас є спеціальне взуття для орієнтування, для трейлів. Нас це виручило. Задоволення головне отримали. С'юзен приїхала з американського штату Кентукі, щоб учителювати в Україні. Її улюблениця – мальтійська болонка на ім'я Біллі, вочевидь, закохана у біг. Тож вони на старті теж разом. Біллі дуже любить бігати, майже без зупину. Зазвичай ми бігаємо разом, тож сьогодні для цього є чудова нагода. Цей забіг уже став традиційним. Його провели вчетверте. Цьогоріч фініш перетнули майже 3 сотні бігунів. Катерина Сривкова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Чим зайнятий на роботі Дональд Трамп? Скільки коштує ніч у крижаному готелі «Гра престолів» і кому дісталися цьогорічні статуетки Греммі? Про це та інше в нашому огляді. Щонайменше 2 загиблих та понад 500 поранених – унаслідок масштабної ДТП у китайській провінції Гуйчжоу. На швидкісній автостраді зіткнулися більш ніж 100 машин. Потерпілих госпіталізували, 10 з них у критичному стані. Аварія сталася через ожеледицю. Рух на автомагістралі вже відновили. У Новій Зеландії найбільші за останні 60 років лісові пожежі. Вже тиждень палають насадження в регіоні Нельсон, що на півночі Південного острова. Вигоріло майже 2,5 тисячі гектарів.
Рятувальники досі не можуть узяти полум'я під контроль. На валізах 3 тисячі людей, які живуть найближче до пожежі. У вихідні їх евакуювали, але згодом дозволили повернутися за умови, що в разі потреби знову доведеться залишити домівку. У Південній Африці з дощової каналізації дістали немовля. У місті Дурбан перехожий почув слабкий крик дитини і викликав рятувальників. Крихітка впала в колодязь на глибину 7 метрів. Операція з порятунку новонародженої дівчинки тривала кілька годин. Дитину з переохолодженням доправили в лікарню і згодом передадуть соціальним службам. Випадок розслідує поліція. Працелюб чи не роба? Черговий скандал довкола робочого графіка Дональда Трампа. У мережу виклали особистий розпорядок дня президента США. З'ясувалося, що минулого тижня половину свого часу він провів над так званою роботою з документами. Ще раніше преса писала, що останні 3 місяці 60% свого робочого часу Трамп проводить за межами овального кабінету. Переглядає новини у своїй резиденції, читає газети і обговорює почуте з радниками. Президент у відповідь заявив, що він найбільш працьовитий з усіх очільників Білого дому. Бог-імператор Трамп завітав на карикатурний карнавал у Віареджо в Тоскані. Багатометрову фігуру одягли в костюм персонажа фантастичного всесвіту Warhammer. Бог-імператор – це верховний лідер і божество людської раси, яка опанувала космос і воює з прибульцями. Прізвиськом Бог-імператор Дональда Трампа називали у США ще під час передвиборної кампанії. У Фінляндії відкрили крижаний готель «Гра престолів». Заклад оформили за мотивами культового телесеріалу. Усі предмети інтер'єру виконано з льоду. Постійна температура – мінус 5 за Цельсієм. Туристам видають спальні мішки з підігрівом. Вартість доби в такому номері – $200. 61-ша церемонія вручення музичної премії «Греммі» відбулася в Лос-Анджелесі. У 74 номінаціях змагалися всесвітньо відомі співаки та композитори. Цьогоріч у номінації «Пісня року» перемогу здобув співак Дональд Гловер, більше відомий під псевдонімом Чалдіш Гамбіно. Його трек «This is America» став одним із найпрослуховуваніших у 2018 році. А британська співачка Дуа Ліпа отримала омріяну статуетку в номінації «Найкращий новий артист». Церемонія вручення «Греммі» відбулася в спортивному комплексі Staples Center. Це всі новини на сьогодні. Легкого і приємного нам всім тижня. Побачимо завтра.